Приступив до ремонту ось до цього агрегата. Я щось не розумію. Це що, якесь осіннє обострення роторів? Що це таке може бути? Ну тут ще вчасно, скажімо так. Дуже вчасно. А, ні, не вчасно, все вже. Блін. Да, печаль. Очень и очень печально. От така у нас ситуація. Це просто відкрив кришку. І ось, в принципі. І зривати зато не треба, воно одразу все відпало саме. Та й нормально. Навіть прокладочка є. Ну, якщо оце і все, то в принципі нічого страшного. Перекидаємо генератор, купуємо новий. Підтягуємо ці болти, якщо їх не поврізало, садимо на фіксатор. А, ні, ротор зігнутий. Магніт може бути пошкоджений. Але це не точно, можна перевірити. Спробувати хоча б. Так, а так поки що це хлам. Тому що я коли на ножку ударив, я відразу зрозумів по звуку, що це щось з ротором. Ну, я так і предполагав, що він відкручений. Ну так воно і вийшло. Фух, так. Ну, буду зв'язуватися з власником, де буду робити, в принципі. Далі буде.